9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. У Шевченківському райсуді Києва у ці хвилини має розпочатися засідання у справі Надії Савченко. Народні депутати обиратимуть запобіжний захід. До суду вже надійшло клопотання про арешт. Приміщення суду посилено охороняє із сотню нацгвардійців. Савченко, нагадаю, звинувачують у зазіханні на життя державних діячів, сприянні терористичній організації та спробі захоплення державної влади. Ці статті не передбачають внесення застави. Наші кореспонденти стежать за перебігом судового засідання. Про його результати дивіться вже у випуску о 12. Годині. Ну, вчора Верховна Рада позбавила Савченко депутатської недоторканності і дала дозвіл на її арешт. Після цього співробітники СБУ затримали депутатку просто в приміщенні парламенту. Конгрес США затвердив надання 620 мільйонів доларів допомоги Україні. Тепер документ має схвалити Сенат і підписати президент. Про це повідомляє посольство України у Сполучених Штатах. 200 мільйонів виділять на військову допомогу. Це на 50 мільйонів більше, ніж торік. Ці гроші підуть на підготовку військовослужбовців, військову техніку, летальну зброю, логістичне забезпечення і на підтримку української розвідки. На сході країни тим часом вже другу добу поспіль зберігається тиша. На лінії розмежування зафіксовано повне дотримання режиму припинення вогню. Українські захисники утримують позиції та уважно спостерігають за діями противника, повідомили у штабі АТО. Ну, російських найманців, що воюють на Донбасі, відбирають паспорти. Про це повідомляє українська розвідка. Окрім того, бойовики вилучають усі документи, що можуть підтверджувати їхнє громадянство. Акцію, яку на окупованій території проводять уже не вперше, контролюють представники російського генштабу, зазначили розвідники. Японія не визнає вибори президента Росії в анексованому Криму. Відповідне повідомлення оприлюднили на сайті посольства Японії в Україні. У заяві, зокрема, зазначено, Токіо підтримує територіальну цілість України і не визнає спроби змінити статус-кво силовими методами. Нагадаю, вибори президента РФ відбулися 18 березня в четверту річницю анексії Криму. Дільниці працювали, зокрема, і на окупованому півострові. Про погіршення стану Сергія Скрипаля та його дочки заявляють британські медики. Кажуть, нервово-паралітична речовина новачок сильно вразила мозок постраждалих. І це може серйозно вплинути на їхні розумові здібності. Водночас, наслідки впливу отрути в довгостроковій перспективі досі точно невідомі. Екс-полковник ГРУ Сергій Скрипаль та його донька майже три тижні після ураження перебувають під потужним впливом седативних препаратів. Їхній стан лікарі оцінюють як стабільно критичний. Європейські лідери висловили солідарність із Великою Британією у справі Скрипаля. Про це йдеться у проєкті заяв учасників саміту ЄС у Брюсселі. Там Тереза Мей вкотре заявила, отруєння російського екс-шпигуна – справа рук Кремля та безпосереднє зазіхання на безпеку Сполученого Королівства. Для детальнішого розгляду цієї справи лідери європейських країн домовилися відкликати посла ЄС Маркуса Едерера із Москви. Нагадаю, Сергія Скрипаля та його доньку отруїли нервово-паралітичною речовиною новачок на початку березня. За даними британських слідчих, використану отруту виготовляли виключно на території СРСР. Золото скіфів повернуть в Україну. Таке рішення суду Амстердама. Кримські артефакти слід передати державі Україна, тому що вони є частиною її культурної спадщини, йдеться в ухвалі. Колекція вартістю 1,5 мільйона євро перебуває на виставці в Амстердамі з лютого 2014-го. Після окупації півострова нідерландська сторона заявила про неможливість повернення експонатів до Національного музею історії України. Свою відмову пояснювали можливими претензіями з боку кримських музеїв. 5 мільйонів гривень на добу. Стільки витрачають у Дніпрі на боротьбу з наслідками снігопадів. Минуло 4 дні після негоди, однак на тротуарах, як і раніше, метрові кучугури, а дороги не розчищені. Куди йдуть гроші, з'ясовували наші кореспонденти. Аномальні мартовські осадки оказались для Дніпра ще і затратними. За сутки випала двохмісячна норма до 40 сантиметрів снігу. Чиновники отчитались. Комунальні служби працюють круглосуточно. На боротьбу зі стихією тратять по 5 мільйонів гривень в день. Хоча, кажуть, навіть з таким бюджетом не змогли привлечь к розчистці міста достатньо ресурсів. З воскресіння у нас на лінію від одної підрядної організації не вийшло 40 єдиниць техніки. Это
чрезвычайно много, то есть это огромное количество. Я смотрю на GPS, их нигде нету, нигде. А вот нам не понравилось то-то, и вы знаете, мы считаем, что нам не доплатили. Куда уходят бюджетные миллионы, не понимают жители массива Диевка. Говорят, даже спустя 4 дня после снегопада ситуация на улицах мало изменилась. Сегодня впервые смогли выбраться из своих домов. Никто на работу не ездил. Когда вот снег сильно пішов, даже на маршрутку як виходиш, маршрутки тут не їздили, бо сильно було тут багато снігу. Ездить здесь до сих пор невозможно, жалуется водитель 108-го маршрута. Его автобус застрял. Мужчина не понимает, о какой расчистке сообщают чиновники. Машины не посыпают дороги. Проезжают мимо, лопату не пускают. Едет, песок сыпет, опустил лопату и почистил заодно. Нет, пролетел. В центре города дороги высохли благодаря солнцу. Но снег с обочин никуда не делся. Высота сугробов почти метр. А тротуары в некоторых местах до сих пор непроходные. Не убирают ямы. Как вы считаете, вот такое состояние тротуаров стоит миллион гривен на расчистку? Нет. Вот ежедневно это все абсурд. В том, что в городе случился транспортный коллапс, профсоюз автоперевозчиков обвинил коммунальщиков, недовольны их работой и спасатели. Я хотел бы звернутися до міської влади, щоб вони не самоусувалися від роботи стосовно витягування і розтягування цих заторів. Ми залишаємось сам на сам з цією проблемою. По прогнозам, в пятницу в Дніпрі очередной снегопад. В мэрии уже посчитали, если выпадет 15 сантиметров осадков, их уборка обойдется городу еще в 1 200 000 гривен. Елена Мандрюк, Евгений Гадзин. 11 людей зазнали травму у луцькій маршрутці, зокрема й одна дитина. Коли мікроавтобус пригальмував на зупинці, в нього в'їхала інша маршрутка. 9 постраждалих доправили до лікарень. Решті допомогу надали на місці. Довгоочікувані земельні наділи почали отримувати жителі села Пакуль на Чернігівщині. Після сюжету наших журналістів. Ще восени ми розповідали, як селяни намагалися зустрітися з керівництвом підприємства, яке розпоряджалося паями. Чиновники мали видати жителям протоколи жеребкування. Вони є підставою для оформлення права на користування земельною ділянкою. Натомість керівники зникли. Після виходу сюжету в ефір до вирішення питання долучилася обласна рада. І от у березні все ж почали видавати документи. Їх одержали вже 15 жителів Пакуля. На черзі ще кілька десятків людей. У Кременчуці родина 16-річного хлопця Валентина Чурсіна просить небайдужих допомогти синові подолати рак. Діагноз – саркома Юінга – встановили рік тому. За цей час підліток переніс операцію та численні курси хіміотерапії, але безрезультатно. Надії на одужання дали корейські медики, однак лікування дороговартісне, треба зібрати 21 тисячу доларів. Валентину 16. Рік тому в нього раптово почала боліти спина. Спочатку місцеві лікарі встановили діагноз остеохондроз. Однак вже за 4 місяці в Києві батьків приголомшили. У Валентина рак правої лопатки. Далі 6 блоків хіміотерапії та операції. Однак це не допомогло подолати хворобу. Коли ходить здоровий дитина, а потім раз, щелчок, і життя переворачується. От він вчора ходив. А завтра сделали биопсию, это все выросло. Получается, врачи диагностировали то, что они более ничем нам помочь не смогут. Отправили нас домой на паллиативное лечение. Попри це, шанс на одужання дають у корейській клініці в Сеулі. Валентина чекають там вже більше тижня. Однак через брак коштів родина поїхати туди не може. Вартість курсу – 21 тисяча доларів. Корейские доктора считают, что стоит попробовать сменить протокол лечения. Приглашение было на 12 число. Мы заново созванивались с клиникой, с представителями клиники, то есть кураторы. Они сказали, что ничего страшного, мы будем клинику держать в режиме, то есть неделю-две они смогут подождать, то есть главное собрать эту сумму. Ще рік тому Валентин, не посидючи та відкритий, професійно займався футболом та мріяв про спортивну кар'єру. За рік хвороба у хлопця відібрала багато сил, однак не жагу до життя та подальшої боротьби. Сил особо нету, ножки болять, спина болить, бо болі жмуть. В основном сижу, телевизор смотрю, иногда лежу. Хочется верить в лучшее, хочу выздороветь, вернуться к прежней жизни.
Ольга Клюєва, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини телеканал Інтер, Кременчук. Якщо ви хочете допомогти Валентинові, на екрані зараз реквізити банківської картки для переказу грошей. Ви можете знайти їх також на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». В Афінах піщана буря. Вона прийшла з Африки, з пустелі Сахара. Через погану видимість у грецькій столиці скасовують авіарейси. Влада закликала людей за можливості лишатися вдома. Відчайдухи, щоправда, не дослухаються до рекомендацій, виходять, щоб сфотографуватися на тлі піщаної завіси. А в Індонезії 30 людей постраждали через виверження вулкана Іджен. Усіх їх доправили до лікарні з симптомами отруєння газами. Близько 200 людей, серед яких і туристи, евакуювали. Усі роботи у навколишніх шахтах наразі припинили. Вулкан Іджен відомий тим, що неподалік видобувають жовту сірку, яку використовують у косметиці та ліках. Прозорі рюкзаки тепер доведеться носити учням школи в американському місті Паркленд, де минулого місяця сталася стрілянина. Тоді загинуло 17 людей. В адміністрації навчального закладу заявили, готові забезпечити своїх учнів наплічниками. Крім того, у дітей мають бути іменні значки, доки вони перебувають на території школи. Рибу-робота на ім'я Софі сконструювали американські науковці для дослідження морських глибин. Півметрове механічне створіння зовні дуже схоже на звичайну рибу завдяки рухливості штучних м'язів. Ніс Софі оснащений електронними датчиками, камерами. Вона може маневрувати серед густих коралів і працювати як навігатор. Розробку вже успішно протестували поблизу островів Фіджі. Фінни – найщасливіша нація у світі. Про це свідчать останні дослідження ООН. У чому їхній секрет? І як їм вдалося обійти інші країни? Дивіться у наступному сюжеті. Сірі вулиці, громадський транспорт, люди поспішають у справах. На перший погляд, звичайні будні європейців. Якби не одне але, це Фінляндія, і тут живуть найщасливіші люди у світі. Ані похмура погода, ані буденні справи не заважають їм отримувати задоволення від життя. Якщо подивитися на вулиці Гельсінкі, особливо взимку, коли холодно і сніжно, складно повірити, що фіни – найщасливіша нація. Студент столичного інституту Франк Мартелла давно цікавиться, чому фіни посідають перші місця у рейтингу щасливчиків. Задоволення від життя залежить від низки факторів. Наскільки добре працюють інституції в країні, наскільки заможна держава, в якій ти живеш, чи велика різниця між бідними і багатими. Крім того, має значення, чи люди довіряють владі, який рівень корупції в країні і як вільно громадяни почуваються в ній. Усі ці чинники зазвичай мають найкращі показники у Фінляндії та інших країнах Північної Європи. Жодних секретів щастя фіни не мають. Кажуть, головне, що усі основні потреби виконуються. Частково за рахунок держави, частково завдяки самим фінам, які не чекають мани з неба і працюють. Щоправда, робота має приносити не лише задоволення, а й заробіток. Цілком можливо досягти балансу між роботою і особистим життям, коли люди закінчують працювати о 4-5 годині і ще мають час на себе та родину. Фінам справді годі скаржитися. Середня річна зарплата в країні 26 тисяч євро. Їх цілком достатньо для задоволення від життя. Одне з найпопулярніших місць, де жителі проводять вільний час – фінська баня. Тут усі мають відносно рівні можливості. Нас цілком влаштовує такий ритм і спосіб життя – без різких падінь та підйомів. Стабільність, високий рейтинг довіри до влади, суду, а також гарна освіта і система охорони здоров'я. Саме за це країна і посіла першу сходинку рейтингу найщасливіших націй у світі, згідно з останніми дослідженнями ООН. Щоправда, є одна ложка дьогтю, яку минули в офіційній доповіді. Це один з найвищих показників суїциду. Майже 14 людей зі 100 тисяч вкорочують собі віку. Крім того, фіни забагато вживають алкоголю і сидять на антидепресантах. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер. Прокинувся зіркою. Маленький американець Карден Корци з Денвера в дитячому садку отримав завдання скласти власний прогноз погоди. До справи хлопчик підійшов творчо, попросив допомоги у батька, який працює на місцевому телебаченні. І ролик вийшов настільки кумедним, що тепер Кардена запрошують записувати справжні прогнози погоди для міста. Українські художники готуються до фестивалю писанок. Він розпочнеться 5 квітня. Усі експонати мають бути готові вже за тиждень. Цьогоріч митці розписують фігури кроликів. Більше у сюжеті Магди Кривов'яз. Мой заяць – це така от, своєго роду вселенна. Тобто я хочу зобразити
вселенную, которая живет в каждом человеке. Надихнути інших на творчість та зробити так, аби кожен зміг побачити в цій роботі себе. Саме це взяла собі за мету Валерія. Это будет абстракция, это абстрактная работа. Это будет вот какие-то такие вот, ну, произвольные мазки, которые создают нам общий образ. Вот, і будуть напоминати нам космос. Взяти участь у фестивалі Валерія хотіла вже давно. Каже, це шанс проявити себе. Такі от фестивалі, вони дають можливість людям вдохновитися і узнати для себе щось нове, і, може бути, захотіти стати художником, не знаю. Мар'яна свою роботу вже завершила. Її зайчик з корейською родзинкою, а точніше, редискою. Це не зайчик, це редиска у нас корейська, которая в костюме зайчика ходит, потому что так она себя чувствует увереннее. А вот этот товарищ Кон, он на самом деле не крокодильчик, он генетик, исследователь и ученый. Он эту редиску как бы оживил, вырастил. Ці герої відомі у Кореї. Їх використовують як стікери у переписці, аби виявити свої емоції. Дізналася про них Мар'яна, коли почала вивчати корейську. За фахом вона лінгвіст. Тож, коли отримала свого зайчика, вже знала, що буде малювати. Мені наконец-то заготовку передали, і у мене вже чесались руки, тому що в мене вже в голові просто була картинка, як це буде виглядати. Зайці на фестивалі писанок – цьогорічне ноу-хау. В деяких легендах кажуть, що саме зайці робили ці гнізда, і туди носили крашанки. Відрізнялись кожен рік наші фестивалі тільки розміром писанок. У нас були і по 5 метрів, і по 4, і по 3, і по 2. Але от з цього року ми зрозуміли, що треба рухатися вперед. За 8 років фестивалю вже назбиралася ціла колекція писанок з усіх куточків України. Склад у 5 тисяч квадратних метрів, заповнений вщент. Тож організатори мріють створити парк, де ці витвори зможе побачити кожен. Лише цьогоріч 750 художників зробили близько 1000 робіт. Магда Кривяс, Валентин Біліч, Ігор Ярковой, новини, телеканал Інтер. Більше новин уже у півдні від Олексія Фадєєва. Ну, а у мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі.